ми вітаємо рішення комітету, яке сьогодні пройде в Харкові. Харківський регіон – це освітній і науковий центр. І ми розуміємо, що наука – це наша історія, наше буття і наше майбутнє. І для того, щоб максимально використати усі можливості, які сьогодні є і в державі, і за межами нашої держави, ми повинні кооперуватися, повинні розглядати різні шляхи. І, звичайно, все, що на регіональному рівні запровадити можливо, ми вносимо у програму розвитку і соціально-економічного розвитку освіти і науки. Але, звичайно, потрібна підтримка з боку законотворчого органу. І саме для цього будуть збиратися сьогодні ректори, представники і керівники професійно-технічної ланки шкіл, для того, щоб напрацювати ті болючі питання, які накопичувалися, для того, щоб розв'язати ті проблеми, які є і тягнуться дуже довгий період часу, і для того, щоб знайти виходи із цих ситуацій і якомога швидше зробити все те, що надасть можливість більше активізувати науку, надати більше можливості як дітям, так і вчителям, ну і, звичайно, підняти освітній і науковий рівень на вищі щаблі. Я сподіваюся, що такі заходи дадуть нам можливість ще більше запроваджувати нових ідей, нових проєктів в освітній простір. В грудні Комітет з питань науки і освіти Верховної Ради України одноголосно прийняв рішення провести виїзне засідання в Харкові, бо ми Харків розглядаємо як місце студентів, місце університетів, бо Харків фактично формує технічну, гуманітарну еліту України, і тому для нас є дуже важливим почути думки освітян, як вищих навчальних закладів, так технікумів коледжів, які зараз входять в зону фахової передвищої освіти, так і профтехосвіти, а також шкіл. І ми сьогодні розглядаємо в першій своїй частині три дуже важливих блоки. Це блок управління і можливості переходу до корпоративної моделі управління. І відповідно, повертаючи двіру, ми мали би можливість переходити зі статусу бюджетних установ до неприбуткових, отримуючи де-факто автономію. Оце є дуже важливим. Друге питання – це фінансування, різні моделі фінансування освіти. І третій дуже важливий блок – це вимірювання на ринку освітніх послуг.